Пішла запис? Пішла запис. Пішла запис. Отак ми катаємося з Євочкою на качелі. Раз. Опа. Опа. Раз, два. А так, баба, прийдеш, будеш ти катати. Не думаєш, що тебе то мене. Так, Євочка, не думаєш, що тебе то мене. Опа. Опа. Раз. Доця, що ти робиш? Доця, що ти робиш? Донечка, Юська, що ти робиш? Да. Кизилька моя, каченятка маленька. Бе. Ту-ту-ту-ту-ту.